Далі про те, чого влада, як правило, не говорить, наскільки безпечно можуть почуватися, зокрема, кияни, куди поверне вітер та чи слід боятися, що він нестиме із собою радіацію. Надзвичайні новини зустрілися із ліквідатором не лише аварії на ЧАЕС, а й пожежі у зоні відчуження, яка була у 92-му році. Яких заходів вживали тоді і що робиться зараз? І головне, чи слід тікати і чи можна утекти? Кияни вже оцінюють, як на них позначиться Чорнобильська пожежа та панічно бояться радіаційного забруднення. І не дарма, адже диму в зоні відчуження скупчується у хмари. І якщо досі вітер був у бік Білорусі, то вже сьогодні ввечері він поверне на Київ. Чорнобильське лихо нагадало людям про давно забуту небезпеку. Вони почали пригадувати методи захисту від радіації з огляду на те, що попереду свята багато хто виїжджає з Києва. Переживаємо і до цих пір, щоб знов таке не нас лихо не спіткало. Тим же, хто хоче подалі від України, за кордон доведеться заплатити і немало. Туристичні компанії вже продали дешеві тури на травневі свята, лишилися лише нескромні. При желанні улететь з 1 по 5 мая на майські праздники, к сожалению, билеты раскуплены уже на 80% в самые популярные направления. Остались билеты, просто они уже по более дорогой цене. Відтак вдома дешевше, а от чи безпечно? Люди переконані, що це залежить від вітру. Якщо вітер поверне, мабуть, прийдеться вікна підзакривати вдома, менше проветрюватися. А вітер таки поверне, причому принесе ще й дощові хмари. Це буде сьогодні о 21 годині вечора. Напрям вітру зміниться на протилежний, тобто стане північно-західним. І швидкість вітру дещо збільшиться до 8-10 метрів на секунду. Хоч прогнози і невтішні, в українському гідрометцентрі налаштовані оптимістично і небезпеки для Києва не віщують. Я думаю, що це надзвичайно локальний процес. Хмари дуже високо не піднімаються, тому що зараз стоїть антициклонічна погода. І при такій погоді ці всі тверді домішки, які є в атмосфері, вони не піднімаються вгору, а навпаки затримуються в нижньому приземному шарі. Попри оптимізм, метеорологи посилено контролюють радіаційний фон. Якщо до пожежі вимірювання проводили раз на добу, то зараз у Києві, Житомирі та Чернігові це роблять кожні 3 години. На варті столичної радіаційної безпеки Лариса, вона першою заб'є на сполох, коли показник дозиметра сягне 25 мікрорентген на годину. На даний час гамма-фон складає 15 мікрорентген за годину. Протягом вчорашньої доби цей показник складав від 11 до 13 мікрорентген за годину. Тобто сьогодні чуточку більше, але все-таки ми в межах норми. Олександр Наумов брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та гасінні пожеж в зоні відчуження у 1992 році, тож має власну думку із приводу нинішніх подій. Говорят, что повышения радиационного фона не было, якобы не должно быть. Но это уже вопрос к специалистам, которые выдают эту информацию. Во всяком случае, при пожарах в 92-м году, когда начинали вот эти вот, были пожары с жертвами, горели дома самоселов, сгорали целые села, то фоновое значение в местах, где бушевал пожар, значительно повышался, потому что с элементами горения выходили радионуклиды, которые те же живые деревья накапливают. Екологи також скептично сприймають офіційні заяви про відсутність радіаційної загрози для мешканців прилеглих областей і радять людям найближчими днями щонайменше уникати дощів та зачиняти вікна. Когда говорят о том, что горит только якобы чистый лес, это вранье. Во время горения огромное количество горячего воздуха поднимается вверх. Воздух утягивает с собой радиоактивные элементы, продукты горения и так далее. Сейчас огромное количество этого вещества находится в атмосфере. Нам нужно дождаться дождей, радиоактивных дождей, которые просто вот эту всю грязь сольют вниз. Главное не попасть под них.